Незабаром стане відомо, хто ж таки став найліпшим танцівником країни. Шоу «Танці з зірками», що тривало в етері СТБ останні 3 місяці, добігає кінця. Завтра – гала-концерт. Як готується команда проєкту до останнього етеру, бачила Олена Гайван. Ведуча Ірина Борисюк співає, а її партнер на майданчику від Дмитро Танкович танцює. Заради завтрашнього гала-концерту вони змінять професію. Слухайте, я номер трохи переділ. Значить, ви танцюєте, а я 5 хвилин курю. Дмитро готує номер із дівчатами. Ми вирішили побити рекорд, в цій книгу рекордів Гіннесса у нас буде, скільки ти говорила? Не 5 підряд підтримок, а 10. Нет, у нас будет не 5 девушек, а 25 тысяч девушек. Поддержек. Мне смотреть в камеру или прямо? На паркеті вправляється і Сергій Соседов. Завтра він співатиме і танцюватиме. Готує музичний критик не лише нові номери, а й улюблений танець своїх фанатів. «Битва з мечами» – один з найяскравіших виступів сезону. Браво! Найбільший спокій зараз панує у гримерці Лілії Ребрик та Андрія Дикого. Все, що мали нахвилюватися, ми нахвилювали. Так що вже залишилося просто чекати. Чекає на завтрашній етер і Володимир Ткаченко. Зритель для себе зробив вибір, сподіваюся, тому побачимо. Стану ли я танцором диска чи ні, буде відомо в суботу. А поки Володимир співає вікнам одну з авторських пісень. Одну з нових пісень Ткаченка глядачі почують завтра у шоу «Танці з зірками». Прем'єри готують також співаки Стас Шуренс та Олександр Кривошапко. І навіть головна хореографиня проєкту Оксана Задорожня. Поки артисти відшліфовують ноти та рухи, у глядачів лишається менше за добу, аби віддати свій голос за улюблену пару. Результати танцювального шоу завтра наживо о 19:00. Олена Гайван, Денис Швець, програма «Вікна» СТБ.